вчора в 10-й годині вже талонів не було. Я як громадянин України маю третій день попідряд приходити зранку займати чергу, щоб отримати талончик. З якої години ранку сьогодні? З 8-ї. Черги могли бути менше. Трошки величенькі, тому що не співаємо отримати 13 чоловік, які отримують 13 паспорт український. Талончики 13 чоловік, так що не всі можуть сьогодні отримати. Ми видаємо талони на український паспорт і на закордонний. На український видається до 13 талонів, плюс 4 талони видається сьогодні на сьогодні. І 33 на закордонні, плюс 4 черга на місяць вперед. Сьогодні хто реєструється на 8 червня, от реєстрація відбувається на 8 червня. Можна зареєструватись на сайті, там черга 2 тижні, в терміналі місяць. Також сьогодні на сьогодні талон можна взяти. Зараз кількість талонів збільшилася, їх більше, тому що в нас прийом ведеться уже на двох робочих станціях. Я не вважаю, що це велика черга, просто ну, люди прийшли зранку, бо їм так зручно. Зараз вони беруть свої талони і йдуть по домах. Це Грушевської, 87. Тут також зібралось чимало бажаючих віддати документи на виготовлення паспорту України для виїзду за кордон. У порівнянні з минулим роком на Хмельниччині вдвічі зросла кількість бажаючих отримати ID-картку та біометрику. За виготовлення закордонного паспорту від початку року звернулося 43 тисячі подолян. Торік за цей період таких було 19 тисяч. Зменшити черги в управлінні міграційної служби збираються за рахунок збільшення кількості місць, де можна подати документи. Це не тільки збільшення саме територіальних підрозділів, так, і тих вузлів встановлених, які вже були попередньо, але це і також підключення центру надання адміністративних послуг, які також можуть надавати такі послуги. І чим більше вже буде залучення, наприклад, тих самих центрів надання адміністративних послуг. Наразі це працює в місті Кам'янці-Подільському і в місті Славута, а також на черзі це йде місто Хмельницький. Наталія Сідова, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр.